Добрий ранок, і ми знаходимося на найбільшій виставці в Італії, яка присвячена сільськогосподарській продукції та техніки. Компанія «Електромотор». І сьогодні ми спробуємо вам показати найцікавіші експонати цієї виставки. Так, мені трактор «Соларіс» заглянувся. Ось така от машинка. Контактный телефон 5 300 38. Якщо вас зацікавить якийсь товар, звертайтеся в компанію «Електромотор».